Наразі ми знаходимося на будівництві соляної лікарні, яка знаходитиметься на глибині 120 метрів, а протяжність тунелів сягає близько 200. Медичний заклад знаходиться на соляних покладах, яким понад мільйон років. У понад 100-метровій соляній шахті лікуватимуть від астми, алергії та супутніх захворювань. У підземних палатах зможе одночасно перебувати до сотні чоловік. Лікуватимуть і дорослих, і дітей. Пан Петро та пані Наталя розповідають, будують соляну кімнату на території свого готельно-ресторанного комплексу. Зведення спелеолікарні розпочали 2017 році. Зізнаються, у створення лікувального закладу вкладають не тільки кошти, а й душу, адже це сімейний. У 2008 році було розпочато будівництво нашого комплексу. Спочатку були побудовані сауна, потім був побудований ресторан, готель. І в 2016 році повністю комплекс був задіяний. У 2017 році ми почали виготовляти документи для будівництва спелеосанаторія. Заклад працюватиме як спелеосанаторій зі своїм штатом лікарів, які надаватимуть різний спектр послуг. Спочатку на меті ми не мали будувати спелеосанаторій, але так склалося, що у нас в закладі закінчилася вода, і ми почали бурити свердловини, шукати воду. І натрапили на поклади солі. І з давних-давен ми знали, що тут були шахти, які були ще копали сіль при Римській імперії, потім при Угорській імперії, потім копалася сіль Чехословакія копала тут сіль. Ну і ці поклади під нами ми знали, що урочище називається Солоний, що вони тут взагалі є, ці поклади. І так, після того, як ми здали на аналіз цю сіль, сконтролювали її властивості, зробили хімічні аналізи. І так прийшла думка побудувати підземний спелеосанаторій. Пан Петро каже, це перша соляна шахта на Закарпатті, яку будують з часів Незалежності України. У 2014 році в Солотвіні, тут біля нас, в селі Солотвіно, була затоплена така шахта соляна. Це був якби промисловий масштаб, але люди там лікувалися, і вона була дуже видатна, ця шахта. І так і зародилася така ідея, тому що подібного будівництва не було звершено. І ми вирішили спробувати. Почали займатися виготовленням всіх відповідних документів, дозволів, висновків, проєктної документації. Отримали всі позитивні рішення і приступили до підготовчих робіт. За словами чоловіка, будівництво спелеосанаторію наполовину виконано. Наразі ми знаходимося в евакуаційному тунелі. Збудовано вже 190 метрів, ширина тунеля 6 метрів, висота 5. Наразі дійшли до піку спелеосанаторію, вже зайшли якби в основну частину і будемо вже проходити коридори, де будуть розміщені кімнати. Виявилося, що відповідні дозвільні документи для робіт з прокладання шахти підприємці збирали понад 3 роки. У ході роботи натрапили на глиняні породи, тому задля запобігання обвалів фахівці укріплюють стелю. Згідно проєктної документації, всі будуть проходити комунікації, це і система кондиціювання вентиляції. Доступ кисню буде здійснювати через систему кондиціонування. Там буде дуже чисте повітря, його не можна буде розріджувати більше, як там на 1-2 градуси, або підігріти, або знизити температуру. Тобто там повітря буде, сприятливий клімат буде. Завдяки своїй унікальності мікроклімат соляної копальні сприяє оздоровленню та позитивно впливає на психоемоційний стан людини. Природній якісний матеріал, який мільйонами років створила природа. Просто унікальний. Який має дуже великий міст мінералів, мікроелементів різних. Повітря, яке проходить через соляний фільтр, є чистим, а це, в свою чергу, суттєво посилює лікувальний ефект. Ця сіль має дуже унікальні властивості. З цієї прекрасної сировини ми виготовляємо натуральну косметику, в якій є домішки і цієї унікальної грязі, яка дуже корисна, вона підліковує псоріаз, в ній живе така бактерія, і взагалі дуже хороші властивості самої солі. Вона нічим не відрізняється від солі з Мертвого моря. Мікрокліматичні умови соляної кімнати при тривалому застосуванні позитивно впливають на стан серцево-судинної, нервової, ендокринної та імунної систем. Тож у жителів та гостей нашого краю буде унікальна можливість лікуватися природнім способом. Ця сіль буде лікувати різні алергологічні проблеми з легенями, буде лікувати алергії різні.
Тобто вона має дуже широкий спектр лікувальна. Будемо використовувати у лікувальних цілях, будемо робити ванни соляні різні. Люди будуть приходити, спускатися в лікарню, відпочивати. Буде в залежності від того, як буде назначення лікаря, скільки годин кому потрібно буде залишатися на, чи може на 12 годин, чи на 10, чи на 8. То буде залежати від того, як людині потрібно для лікування. Дуже, дуже якісно впливає лікування під землею, в соляних покладах. Дорослі виліковувалися на 95%, діти виліковувалися в Солотвіні на 98%. А це, в принципі, одні ті самі залежні солі. Попереду на підприємців чекає ще чимало роботи. Але родина керується висловом «дуже приємно робити справу, яка переживе тебе», та не шкодує зусиль та часу, аби довести розпочату справу до кінця.